Життя без пластику. До 2021 року в ЄС хочуть заборонити поліетиленові пакети, одноразовий посуд і навіть соломинки. Все, що нібито полегшує нам життя, вбиває природу. Пластик розкладається сотні років, і чим далі, тим планета буквально загортується у поліетилен. У світі з цим вирішили боротися. Про повну або часткову відмову від пластику заявили вже у понад 40 країнах. Чи є серед них Україна? Катерина Рудешко про вітчизняні еко-принципи. Жоден шматок пластмаси на планеті ще не встиг розкластися, адже для цього потрібно майже 500 років. Тим часом лише пластикових пакетів у світі щорічно виготовляють понад 13 мільярдів, тобто 300 штук на кожного дорослого. Аби змінити ситуацію, Європейський парламент затвердив проект директиви про заборону деяких одноразових пластикових предметів. Термін життя звичайної соломинки для напоїв – лише 5 хвилин, після чого вона 500 років розкладається у природі. Саме тому відтепер вони під забороною Європарламенту. Великі мережі фастфудів вже замінили їх на картонні, а дехто взагалі вилучив з житку. Зрештою, хто сказав, що соломинка – це обов'язково. Одноразовий пластик має зникнути з прилавків ЄС 2021 року. Українські виробники заявляють, що вони виробники, ретейлери, що вони готові відмовлятися від звичайного пластику, але за умови, що це зроблять всі, а всі це зроблять тільки тоді, коли буде якийсь тиск законодавчий і певні правила однакові для всіх. У світі ініціативу підхопили і 250 відомих компаній. Виробники одягу, косметики і харчів долучилися до боротьби зі шкідливими упаковками. Зокрема, такі бренди, як Burberry, H&M, L'Oréal, Stella McCartney, вже підписали зобов'язання про скорочення використання пластику. Розробили поетапну програму. H&M в усьому світі наступного року буде переходити з пластикових пакетів на паперові. Щодо України, ми вирішили одразу розпочати, власне, відкрити H&M в Україні. З паперовими пакетами. Відмову від пластику вже підтримали і деякі вітчизняні мережі. У магазині UA-Made на касі пропонують як картонні пакети, так і екологічні. Коштують такі від 1 гривні. Є нові технології, якими ми вирішили скористатися та зробили оксобіо. Вони виглядають як поліетиленові, але розкладаються за 1,5 роки. Це лише один зі шляхів. Виявляється, замінити пластик можна декількома способами. Зараз вже є технології, які дозволяють отримувати целюлозу з однорічних рослин. Вони дорогі, але в свій час, коли з'явився пластик, він теж був досить дорогим. Просто з часом це все здешевшало. А от Олена Фроляк має спеціальну сумку, яку колись придбала за копійки. Тепер жодні пакетики їй і задарма не потрібні. Ви знаєте, приходиш на касу, вам запакувати, а вам так вони ж безплатні. Так оце безплатне диво нам треба подолати самим. Нам треба купити таку турбинку або купити якусь іншу турбинку і не запаковувати те, що вже давно кимось запаковане. Про повну або часткову відмову від пластику заявили вже в понад 40 країнах світу. Серед них не тільки країни Євросоюзу, а й африканські та азіатські держави. В Україні ж і досі не ухвалено жодних рішень. Питання лише обговорюють. Катерина Рудешко, Георгій Жиліч, Сергій Семенченко. Факти ICTV.